Дорогі друзі, слава Україні! 14.00, 22 березня. Я вчергово інформую вас про ситуацію в нашій громаді. Зазначу, що ситуація загалом контрольована. Ми забезпечуємо життєдіяльність міста. Ми і далі маємо за пріоритет забезпечення наших українських військових, гумантажі, прийом наших братів і сестер українців з тих міст, які отримали удар першими. Ну і, власне, працюємо, робимо все можливе заради того. Вже 27 днів Україна, українська нація, український народ героїчно чинить опір, героїчно захищається, героїчно знищує ворога на багатьох ділянках і на різних фронтах. 27 днів український воїн захищає Україну, захищає кожного з нас і дає нам шанс на наше українське майбутнє. Ворог поставив собі за мету знищити все українське, знищити Україну як націю, як державу, залишити тут хіба тільки територію. Але українська нація не знищена. Українська нація повстала, об'єдналася, солідаризувалася і як єдиний великий, міцний український кулак перемагає ворога. Я впевнений, що і далі це буде робити. Ми з вами живемо, працюємо, діємо, воюємо, волонтеримо не заради себе. Ми це робимо заради наших дітей і внуків. Ми це робимо заради того, аби вони мали українське майбутнє. Аби ми раз і назавжди вирішили цю багатовікову проблему з рашистськими орками і мали можливість будувати мирну українську державу. Вчора ми попрощалися ще з двома нашими героями. Олексій Могилевський і Борис Танощук. Олексій і Борис загинули заради кожного з нас. Загинули заради України, заради українців і дали нам шанс. Шанс творити перемогу. Шанс будувати Україну. Шанс творити наше українське майбутнє. Обов'язково знайдіть можливість і помініть хвилиною Бориса і Олексія. Помініть хвилиною всіх наших героїв. Помініть хвилиною всіх українців, діток, цивільних, воїнів, надзвичайників, працівників правоохоронних органів, силовиків, всіх тих, хто загинув заради нас, хто загинув заради України. Пам'ятаємо їх і робімо все можливе, аби в пам'ять про них і заради наших нащадків перемогти у цій війні, визвольній, народній, вітчизняній, національній війні, заради України, заради наших дітей і внуків. Інформую усіх вас, що головним пріоритетом для нас і далі залишається забезпечення українського війська. Ми, власне, вже знайшли можливість придбати 26 автомобілів. З них 3 автомобілі медичні. Ці медичні автомобілі ми отримали безкоштовно за рахунок наших друзів, в тому числі міста побратима Чиханова, за що ми дуже дякуємо. 18 автомобілів ми вже передали. 8 автомобілів в дорозі будуть фактично завтра, післязавтра і теж будуть передані для наших спецпризначенців, для виконання бойових завдань, для наших інших всіх військових частин, сил спецоперації і так далі. В тому є величезна потреба, тому що кожен день ці автомобілі працюють на бойових завданнях і приносять нам успішні і приємні позитивні новини. Крім того, нам вдалося вже, власне, передати 44 професійних квадрокоптера в різні силові військові структури, понад 300 бронежилетів, понад 60 тактичних шоломів, якими працюють, власне, тільки спецпризначенці, власне, 23 тепловізора, 10 прицілів, дальноміри, приціли з тепловізійними насосами, величезна кількість інших речей, термобілизна, одяг, взуття, пауербанки, ліхтарики, величезна кількість тактичної медицини, індивідуальні медичні аптечки. Це все, власне, придбане за особисті кошти, за кошти друзів, знайомих, передано нашими містами-побратимами, придбано за кошти, які ви перераховуєте на волонтерські рахунки. І ми далі робимо все, аби наші Збройні Сили отримували постійно від нас підтримку. Саме з метою забезпечення і оборони міста, і наших військових, сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми ухвалили зміни до бюджету міста на 2022 рік, а також внесли зміни до наших відповідних програм.
Це програма національного опору, це програма оборони міста і це програма забезпечення наших військових частин. 3,8 мільйона гривень ми передбачили на оборону міста, зокрема 2 мільйони на придбання бронежилетів, зокрема 600 тисяч на розвантажувальні системи, 400 тисяч на одяг, 360 тисяч на індивідуальні медичні аптечки, 290 тисяч на індивідуальні розгрузки і 100 тисяч на гаряче харчування. Крім того, в плюс ще 2 мільйони гривень ми виділили для наших військових частин, для тих, які базуються в місті. Суми різні, але все на матеріально-технічне забезпечення за їхніми заявками. Тобто, фактично, сьогодні 5,8 мільйона гривень ми передбачили безпосередньо для українського війська і для оборони міста, для територіальної оборони, для добровольчих загонів. Це тільки, знову ж таки, бюджетні кошти, якими ми коштами платниками податків фінансуємо наших військових. Крім того, сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми проголосували кілька моїх соціальних ініціатив. Це, зокрема, підтримка хмельничан, які потрапили в дуже складні соціальні обставини, в матеріальні обставини. Ми передбачили кошти, це приблизно 4,2 мільйони гривень, на забезпечення продуктовими наборами 10 тисяч хмельницьких родин, які опинились в складних умовах. Це сім'ї загиблих, це люди з інвалідністю, це одинокі, малозабезпечені. Всі категорії ми визначили, 10 тисяч хмельничан отримують продовольчі набори на загальну суму фактично 4,2 мільйона гривень. Крім того, ми сьогодні підтримали рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги 124 хмельничанина, з них 124 – це учасники, 54 – це учасники російсько-української війни, отримують матеріальну допомогу на суму 375 тисяч гривень. І крім того, ще 175 ліквідаторів, учасників ліквідації аварії на Чорнобилі, за місяць буде річниця роковини цієї трагедії, теж отримують матеріальну допомогу 175 чорнобильців. Ми і далі, до речі, продовжуємо виплачувати одноразову матеріальну допомогу. По тих критеріях, які люди звертаються, можете писати заяви, подавати документи. Будемо робити все, аби підтримувати вас. Крім того, низка ініціатив сьогодні була проголосована, пов'язана з бізнесом. Ми приймаємо рішення про пільговий коефіцієнт для наших ринків. Мова йде про оренду землі і земельний податок. Ми свідомі того, що підприємці не працювали фактично 2 тижні, 3 тижні. Отже, має бути зменшений рівень абонентської плати. За землю і оренду землі платити не треба буде, або платити з понижуючим коефіцієнтом. Понижуючий коефіцієнт так само застосований до тих підприємців, які мають малі архітектурні форми і працюють в парках, скверах. Від сплати за рекламу ми звільнили наших операторів зовнішньої реклами. Ну і зараз напрацьовуємо проекти рішення, пов'язані з орендою комунального майна. Теж є кілька в тому проблем, тому що є бізнес, який не працював і не працює, орендує комунальне майно. Є бізнес, який не працював певний час, відновив свою діяльність. Ну а є бізнес, який працює і працює, дякувати Богу, і нашим підприємцям успішно. Тому ми зараз теж різну градацію придумуємо, але теж зробимо все можливе, аби бізнес вижив і працював. Принаймні, дякую бізнесу, який працює, який платить податки, дає нам можливість підтримувати Збройні Сили, підтримувати всю комунальну сферу життєдіяльність міста. Зазначу, що гарячою кнопкою для бізнесу вже скористалось понад 100 суб'єктів підприємницької діяльності, це фізичні і юридичні особи. Маємо вже 10 підприємств з інших міст, які або перевели, або ведуться перемовини про стосовно переведення виробничих потужностей в місто Хмельницький. Це теж дасть нам змогу додатково створювати робочі місця, отримувати податки і спрямовувати цей ресурс, надзвичайно необхідний ресурс для життєдіяльності країни і для забезпечення наших Збройних Сил. Зазначу, що активно продовжуємо ми працювати по гуманітарних вантажах для тих міст, які зараз ведуть бойові дії. За останню добу ми відправили вантажі в місто Славутич, місто Тростянець, місто Ніжин, місто Суми. І сьогодні вранці буквально відправили, знову ж таки, вантаж ще один на Чернігів і на Харків. Ми всіляко підтримуємо наших братів і сестер з тих міст, відправляємо різну абсолютну допомогу, вже 250 тонн. Ми спільно з вами, завдячуючи тим нашим друзям за кордону, які передають нашим зусиллям, передаємо і далі то будемо робити. Натомість ми приймаємо тих наших українців з цих міст в Хмельницькому. Зараз маємо вже 25 тисяч людей, які проживають тут постійно. І понад 115 тисяч тих, яких зупинялося від доби
однієї доби до трьох. Ну і, власне, ту кількість, яка на добу, ми не обліковуємо, розуміємо, що це те ще десятки і десятки тисяч. Зазначу, що вже майже 700 діток навчається в наших школах на дистанційному навчанні. І фактично понад 360 таких людей подали заявочки на працевлаштування. Частина з них вже працевлаштувалась, працює. Ну і, власне, теж допомагає створювати ресурс, відновлювати економіку, забезпечувати життєдіяльність країни і допомагати нашим Збройним силам. Хочу зазначити, що частина з наших таких українців з цих місць записалася на IT-курси. Понад 800 заявок ми маємо на безкоштовні IT-курси, курс англійської мови. До слова, ми запустили курси української мови безкоштовні. Маємо майже 400 людей, які подали заявки і хочуть навчатися українською мовою. Думаю, що всі прекрасно розуміють, що українська – це насправді важливо. І різниця насправді є. Вся українська нація має бути наповнена повністю українським змістом, абсолютно в усьому. Ну, ми, власне, ці речі робимо, поки маємо можливість, забезпечуємо, власне, навчання для усіх бажаючих. Крім того, чергово наголошую на необхідність дотримання реагування сигналів повітряна тривога. За останню добу ми мали дуже багато таких сигналів. Загалом, фактично, там на кілька годин була потреба перебувати в укриттях і в підвалах, але не ігноруйте. Обов'язково реагуйте, ви розумієте, що ворог бомбить всю країну. Авіанальоти, ракетні обстріли, робота важкої артилерії. Поки ми, скажімо так, відносно в безпеці, давайте не ігнорувати сигнали, давайте будемо все-таки спускатись в укриття, в сховище, бомбосховище, берегти своє життя і дбати про свою безпеку. Чергово наголошую на необхідність інформаційної гігієни. Я думаю, всі ви бачили випадок з Києвом, коли хайпожер просто публікував відосик заради лайків і туди прилетіло. Тому от всім, хто хоче хайпу, я думаю, що ви маєте розуміти, що цей хайп закінчиться дуже погано. Спецслужби по тому працюють, обов'язково знайдуть і притягнуть до відповідальності як інформаційних диверсантів цією строгістю воєнного часу. Не час хайпу, не час намагань заробити собі якийсь бонус, лайк, кількість підписників. Тим ви шкодите і допомагаєте ворогу. Пам'ятайте про це. Давайте пам'ятати також про те, що окрім воєнних дій, які ворог програє, ворог веде активну інформаційну, психологічну війну, намагається розсварити українців між собою, дискредитувати українців за кордоном, все більше і більше закидається інформаційних хвиль. Скажу, що буквально вчора мав спілкування з багатьма своїми колегами з тих міст, які кожен день воюють. Кожен день з'являються інформаційні хвилі, б'ють по місцевому самоврядуванні, б'ють по авторитетних людях, б'ють по воєнних командирах. Все це робиться для того, щоб підірвати авторитет. І дуже не хочеться, щоб частина наших людей велася на то, заради хайпу, заради якихось незрозумілих речей. Так ми з вами війну не виграємо, а ми зобов'язані її виграти, перемогти, знищити ворога, не вестись ні на які інформаційні диверсії, провокації, спроби хайпу, спроби психологічного впливу, а тримати стрій, тримати удар, нарощувати міць, піднімати свій бойовий дух, триматися єдиним українським кулаком, і так ми з вами обов'язково переможемо. Вічна пам'ять всім нашим героям, слава всім українським воїнам, слава Україні!